У Варшаві триватимуть польсько-українські міжурядові консультації. До будинку уряду прибула українська делегація на чолі з українським прем'єром Денисом Шмигалем. Також у перемовинах беруть участь прем'єр-міністр України Ірина Верещук, міністр аграрної політики Микола Сольський. На зустрічі обговорять низку питань, зокрема щодо блокади кордону та протестів фермерів. Йтиметься про подальшу підтримку України. Напередодні дні посли країн-членів Євросоюзу дійшли згоди щодо лібералізації торгівлі з Україною за умови квоти і мита запроваджуватимуть з огляду на обсяги імпорту не лише у 2022 та 2023 роках, а й у другому півріччі 2021. Це компромісна угода забезпечує збалансований підхід між підтримкою України та захистом сільськогосподарських ринків ЄС. Це рішення послів ЄС, його має схвалити Європарламент.